Всеукраїнський турнір з бойового самбо серед юнаків є традиційним. Цьогоріч за звання чемпіона спортсмени змагалися в двох вікових категоріях – 12-14 і 15-16 років. Проходить вже четвертий рік поспіль завдяки нашому почесному президенту Агаркову Миколу Миколаївичу. Дійсно, турнір проходить на високому рівні. Приїжджають багато команд зі всієї України. Участь у турнірі взяли спортсмени з 7 областей України. У цьому році були Харків, які вже також 4 роки поспіль приїжджають, Київ, Житомир, Рівне, Волинь, Закарпаття, а також представники Хмельницької області. Найбільшу кількість медалей здобули самбісти з Деражні, Шепетівки, Хмельницького, Харкова і Рівного.